Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. До 17 березня триватиме реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, у 2020 році абітурієнти складатимуть 11 предметів. Кожен учасник ЗНО може пройти тест з 4 предметів. Обов'язковими предметами є українська мова та література, а також історія України або математика на вибір. Реєстрація на ЗНО безкоштовна. Для успішної реєстрації потрібно підготувати ксерокопію паспорта, посвідчення особи, 2 фото розміром 3×4 і чітко знати перелік тих предметів, які будуть реєструватись. Для такої категорії обов'язковому в цьогоріч для всіх цих названих категорій є обов'язковою здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з 3 предметів. Перший обов'язковий – це українська мова, другий на вибір – історія України чи математика, і третій по переліку всіх предметів, поданих українським центром. Загалом можна зареєструватися не більше як на 4 предмети. Серед цьогорічних нововведень – можливість покращити свій бал для студентів вищої освіти, які здавали державну підсумкову атестацію минулого року. Державна підсумкова атестація для них зв'язана з отриманням документа про освіту, саме диплома. Для того, щоб дати можливість їм отримати все ж таки цей документ, Міністерство освіти і Український центр прийняли рішення про те, що такі діти мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів тільки по тому предмету, по якому вони хочуть підняти свій результат. Для випускників минулих років в області діє один пункт реєстрації у Міжрегіональній академії управління персоналом на вулиці Проспект Миру, 101А у Хмельницькому. Аби зареєструватися на ЗНО, необхідно посвідчення особи, 2 фото розміром 3×4, ксерокопія атестату або диплому. 11 810 людей захворіло на Хмельниччині за минулий тиждень з 27 січня по 3 лютого на грип та гостру респіраторну інфекцію. Про це каже лікар-епідеміолог державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, захворюваність за минулий тиждень в області зросла ще у 1,4 рази і наразі вища порогового рівня на 44%. Захворюваність зросла практично во всіх регіонах області, окрім Тіофіпольського і Кам'янець-Подільського районів. Решта всі знаходяться, вийшли за межі сезонних коливань. Я хочу сказати, що питомо багато дітей серед всіх захворілих складає 67%. Тобто епідпроцес підтримується за рахунок дитячого населення. За словами Лариси Калінер, збільшилась і госпіталізація хворих. Майже 6% осіб, що захворіли на грип минулого тижня, опинилися на лікарняних ліжках. Це, звісно, небагато. 11 тисяч чимось захворілих і там 600 тільки госпіталізовано. Це говорить про те, що, на щастя, не так багато важливих таких ускладнених випадків. Вірусологічна лабораторія нашого лабораторного обласного центру вже підтвердила циркуляцію збудника грипу серед хворих. Тобто вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. Визначилися із переможцем конкурсу на зайняття вакантної посади директора обласного департаменту охорони здоров'я. Ним став Олександр Худенко. Про це розповідає начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. За словами Інни Михайлової, Олександр Худенко пройшов електронне тестування, співбесіди з конкурсною комісією та головою обласної адміністрації Дмитром Габінетом. Розпорядження голови обласної адміністрації про призначення Олександра Худенка директором Департаменту охорони здоров'я ще немає. Воно буде видане найближчим часом, додає Інна Михайлова.
Згідно декларації кандидата на посаду директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександра Худенка, розміщений на сайті Національного агентства запобігання корупції, у 2019 році він працював у Департаменті охорони здоров'я Київської міської ради начальником відділу аудиту. На цій посаді минулого року він заробив 265 тисяч гривень. Згідно декларації, Олександр Худенко зареєстрований та проживає у Калинівці Макарівського району Київської області. Власного житла майбутній очільник обласного департаменту охорони здоров'я немає. У його власності знаходиться автомобіль «Деолано» з 2003 року випуску. Нерухомістю у Калинівці володіє дружина Олександра Худенка. У її власності 33% квартири площею 66,7 квадратних метра, житловий будинок площею 60 квадратних метрів та земельна ділянка 2500 квадратних метрів. Згідно декларації, дружина Олександра Худенка у 2019 році працювала у перинатальному центрі Києва, де заробила майже 35 тисяч гривень та займалася підприємницькою діяльністю, яка принесла їй понад 620 тисяч гривень доходу. За інформацією з сайту НАЗК, Олександр Худенко з 2015 по 2017 рік подавав декларації як начальник відділу Міністерства охорони здоров'я. Нагадаю, у Хмельницькій обласній адміністрації 30 січня відбувся конкурс на посаду директора обласного департаменту охорони здоров'я. Про це Суспільному розповіла членкиня громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Олена Покотило, яка була присутня під час проведення конкурсу. За її словами, до конкурсу було допущено 3 осіб. Хлопчак Марію, Побережного Анатолія та Худенко Олександра. Раніше обласний департамент охорони здоров'я очолював Яків Цуглевич, який пропрацював там з серпня 2014 року, а в грудні 2019 року був обраний директором Хмельницької обласної лікарні. Подробиці дивіться у нашому наступному випуску новин. Майже рік боролась із онкохворобою хмельничанка Ірина Кучерява. Каже, навіть не підозрювала, що важко хвора. Крім періодичного болю внизу живота, жінку нічого не турбувало. Після звернення до лікаря її направили до онкодиспансеру, де згодом прооперували. Це було 7 років тому. Сьогодні у Всесвітній день боротьби проти раку – історія жінки, яка перемогла хворобу, що змінила її життя. У 29 років хмельничанка Ірина Кучерява захворіла на рак. Про свій діагноз дізналася не одразу, розповідає жінка. Додає, лікарі нічого їй не казали, але радили пройти хіміотерапію для профілактики. Я пройшла тих 3 курси, і вже після 3 курсів я зрозуміла, що в мене насправді не все так добре, як здається. Бо на операцію я попала дуже швидко. Тобто я навіть не усвідомила. Наприклад, мене в суботу положили, в понеділок мене вже оперували. Ти навіть не, якби, такий вже був стан, це була 2-га стадія в мене. Після однієї операції довелося зробити ще одну – на печінці, де діагностували пухлину, каже Ірина Кучерява. Я поїхала в Київ, інститут раку, і там я вже, в принципі, пройшла ще операцію і пройшла ще 6 курсів хіміотерапії. Ти розумієш, що в тебе смертельна хвороба, і тут вже доля випадку якогось. Мені дуже пощастило, що мені такі і лікарі попалися, і всі родичі мої мені допомагали. Це пережити, да, дуже важко. Ну, люди потрапляють з різними стадіями. І виходили з хвороби з різними стадіями. І з третіми виходили. Але є людина, падає духом, і з першої стадії дуже швидко покидає життя. Тобто тут треба хвататися за життя. Ірина Кочерява додає, після перенесеної важкої хвороби життя поділилося на до й після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Подолавши рак, Ірина разом з сім'єю почала подорожувати Україною та Європою і цікавитися всім новим. Ми взагалі робимо такі тури, і причому їдемо самі авто. Чоловік мій все організовує, і ми по Європі. Ми були Франція, це саме таке далеке, куди ми заїжджали. Ми були Італія, дуже сподобались мені в Альпах. Зібрали кумів своїх, і нас було 7 чоловік в машині. Ми ж були в Італії, в Венеції. Цілий день гуляли. Тобто ми так організовуємося всі разом. Жінка переконана, для людини нема неможливого, якщо є велике бажання. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
На Хмельниччині з 4 лютого очікується погіршення погодних умов. Зниження температури повітря, опади у вигляді мокрого снігу, місцями шквали до 17-22 метрів за секунду, ожеледиться на дорогах. Про це кореспонденту Суспільного розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. В день по області 1,6, в обласному центрі 3,5 градусів з позначкою плюс. 5 лютого переміщення активного циклону з південного заходу спричинить ускладнення погодних умов, мокрий сніг, місцями значний, утворення снігового покриву, на дорогах ожеледиться, і вітер північно-східний, пориви до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Надалі циклон переміститься на північний схід, і до 7 лютого у нас часом пройде невеликий сніжок, температура повітря знизиться вночі до 3-8, в день від 1 плюс 1 до мінус 4 градусів. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 17:00, а також знаходьте інформацію на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!